Що відбувалося на Росії, а там же щонедень, то нові вибухи, бабахи і хлопки. Цієї ночі, як ви вже зрозуміли, голосно було в Тулі, а після ще й світло зникло, і 5000 рефівців намагалися в темноті розгледіти велич руского міра. Пропагандисти пояснили це проблемами на лінії електропередач та технічними неполадками.